Творчість під час війни має місце. Тим паче, якщо вона працює на загальну перемогу. Саме з такою думкою у Мукачеві влаштували благодійний концерт під назвою «Разом до перемоги». Те, що відбувається тут зараз, це дуже така особлива подія для нас, преподавателів, для дітей, тому що це на підтримку ЗСУ, на підтримку всієї України. Для дітей це дуже-дуже важливо. І ми працювали для цього, робили максимум, діти дуже хвилюються, але ми їх підтримуємо. Під час заходу глядачі мали змогу подивитися на хореографічні та вокальні номери від кращих колективів міста. А сьогодні до гори жовто-сині прапори. До заходу навіть наймолодші учасники готувалися дуже відповідально, адже розуміли, це все для того, щоб допомогти нашим військовим здобути таку омріяну перемогу України якнайшвидше. Дуже довго вчилися, повторювали. Ми підтримуємо український дух, збираємо кошти, допомагаємо ЗСУ. Концерт видався дуже емоційним, адже у кожному виступі діти намагалися продемонструвати усю красу, силу та неповторність нашої країни. Це дуже важливо зараз, тому що важлива підтримка для всієї України, для усіх людей, дітей особливо. В цих номерах, в цих танцях ми показуємо переживання всієї України, всього народу, всіх людей України. І для нас це дуже-дуже-дуже важливо. Цей захід зібрав рекордну кількість глядачів – понад 6 сотень. Учасників – понад 250 та 55 тисяч гривень на підтримку 105-го батальйону 63-ї механізованої бригади.